Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Вітаю вас на огляді секонд-хенду. Сьогодні останній день завозу. Спочатку покажу вам, які блузи вдалося знайти. Ось таку вінтажну блузу. Вона така здвоєна, зверху сіточка, знизу підклад. Вони подвоєні і жодної бірки, ані верхньої, ані внутрішньої, я не знайшла. Тому по пошиву крою видно, що це вінтаж. Рукавчики такі прозорі, об'ємні, і позаду ось така вінтажний гудзик. Дуже класна, оригінальна, хоча вона така більшого розміру, вирішила спробувати її на собі. Трошки пізніше у примірочній. І також на останньому дні завозу знайшла абсолютно нові сорочки. Ось така рожево-сіра з сірими акцентами на комірчику, лінії гудзиків та манжетах. Вона абсолютно нова. Десь в 42-44 розмірі. Не люблю тягуючих сорочок. Та також від бренду Esmara. Теж 42-44 розмірі. У голубу клітинку. Це класика. І з акцентними вже білим комірцем та рукавчиками. Як бачимо по бірці, вона абсолютно нова, котонова. Її ніхто не носив. Тобто на секонді можна знайти абсолютний люкс, ну, тобто те, що просто не розкупили в магазинах, сток, так би мовити. Далі пішла на аксесуари, єдине стоячи, що знайшла, це ось такий бірет. Потім погуглила, знайшла його в інтернеті. Це досить відомий бренд Bangle. Це британська компанія, заснована в 1938 році. Назву вона бере із матеріалів, з яких шиє одяг та головні убори. Це британська марка взяла за логотип кінгуру, так як назва созвучна. Kangol або Kanguru – одна з найвпізнавільніших марок головних уборів у світі. На дотик одразу відчуваєш, тканина дуже ємна та стояча, це 100% вовна. Ціна зі знижкою на сайті складає 1600 гривень, це приблизно $40. Вітаю вас, мої любі, у примірочній ми вже. Оцініть в коментарях образ, який вдалося зібрати на останньому дні завозу. Я в такій шубці, котоновому джинсах та своїх чорних шкіряних чоботях. А це, звичайно, блузи, які я вам показувала вже в залі, чорна сукня та чорне вовняне пальто. Дуже давно мріяла про щось таке, тому досі в поисках. І два платтячка таких чорного кольору і на десерт таке плаття десерт пір'їнка або зефірка. І так поїхали. Почнемо з сорочок. Така сорочка від Esmara, вона абсолютно нова. Це видно по бірці. У складі в неї 100% котон. Вона десь в розмірі M, де така не дуже щільна на мене, але мені подобається такий стиль. Може бути офісний, але за рахунок того, що розмір трохи оверсайз, трохи збільшений, то він стає такий вже не зовсім формальний. І колір в неї дуже-дуже приємний, такий ніжно-рожевий. І на ньому йде добре поєднання, це сірого, світло-сірого із рожевим. Такі акцентні деталі на манжетах, рівні гудзиків та на комірці. Це дуже зручно, він в той час не буде дуже швидко обруднитися. Це теж має практичне значення. Наступна блуза, це саме вінтажна, це видно по її крою. Зараз такі вже не шиють. На жаль, я не знайшла бірку і складу, але по дотику зрозуміла, що це змісовий склад. Вінтажна вона, тому що по покрію, як я вже сказала, по таким от виборам матеріалів, видно, що підплечники є, вона така досить структурована, плечики дуже виділені і такі 3/4, чи як правильно, чи 5/8 рукави. Можна в заправленому вигляді, вона теж мені так навіть більше подобається. З джинсами, з будь-яким низом буде завжди нарядно виглядати. Оригінальна річ, яку не знайдете в мас-маркеті.
Наступне, що вирішив приміряти, це сукня від Дані. Вперше зустрічаю такий бренд. Вона поліестрова. Там, знаєте, як на підкладі, чорному підкладі, знизу йде така сітка з квітами. Це така сукня Венздей. Очередна в мене. По складу в неї, звичайно, не натуральний склад іде. Зроблена в Італії, як свідчить бірка. Приємна на дотик, по розмірі десь на SM, більше на S, напевно, і рукавчики такі в сіточку. Ось так вона сіла на мені. Дуже гарно підкреслює талію, там де резиночка. Вивіз такий не досить глибокий. Рукавчики в сіточку виглядають та в квітку виглядають непогано, але мені не подобається, що ця сітка не має ніякого закінчення, тобто немає ніякої торочки, просто відріз тканини йде, і рукави теж як 7-8, 6-8, як правильно сказати, недовгі. На мій зріст 1,75 сіла сукня непогано, а от на рукави, здається, довжина рукава в мене 60 сантиметрів, рукавчик короткуватий, це не дуже гарно виглядає, але все інше в цілому сукня сіла непогано і такий виразний стиль вона все ж таки має, за що їй плюсик. А вам як подобається? Напишіть своє враження від цього образу в коментарях. Буде цікаво почитати вашу думку. Ще одна сукня від Zara. Це мас-маркет у розмірі L, але вона така невеличка. Мені сподобався її склад, це 50% вовни і акрил. Це вже гарний склад, запорука успіху, якщо там є 50% вовни, в мас-маркеті це зустрічається не часто. Це гарний приклад бренду Zara. Вона, звичайно, вже ношена, це річ із секонд-хенду. Вона йде в ковтунцях, але ми знаємо, що це не проблема, якщо у вас є якісна машинка вдома. І 50% вовни, як бачите, далі віскоза і еластан. Дуже-дуже гарний склад. І сіла вона на мені непогано. Так як це вовняна сукня, їй прощається короткий рукавчик, дуже милий, з бантиком. І досить коротка довжина. Але вона дуже тепла, приємна, з горлишком. Така, такий комірець високий. Мені сподобалось. Мені видається, що це або вона сіла, або якось неправильно зазначений розмір. Розмір М точно буде добре. На S-ку може як трошки оверсайз бути. Але бачите, в мене розмір і S, і M сідає добре. І ця L-ка від Zara теж сіла непогано. І ось таке воно кокетливе, коротеньке. Не довільно покрою, також можна застосувати до нього якийсь ремінець акцентний і буде також гарно. Як зимнє тепленьке плаття виглядає непогано. Наступне це у нас 42-го розміру пальто. Воно мені приглянулося, тому що давно шукаю щось таке. Чорне, трохи в ворсинку. Видно, що трохи вживане, але по бірці навіть є запасний гудзик. І по складу вона досить чудова. Це 75% вовни, поліестер і п'яте. Я не зрозумію, що це таке, але думаю, що еластан. Це дуже чудовий склад і поліестрова підкладка. Бренду я не знайшла, але мені видається, що це якийсь мас-маркет, але дуже непогана лінійка і дуже структуроване пальто, десь 42-го, навіть думаю, 44-го розміру. Ось так воно сіло по моїй фігурі. На зріз 1,75 воно йде трохи нижче коліна, на дівчат нижче.
воно буде, думаю, до середини гомілки. Таке досить довге тепле пальто. Я вдягнула його одразу на цю вовняну сукню, що міряла перед цим. Позаду є розріз для вільної ходьби. Попереду воно застібається на гудзики. І такі гарні лацкані відвороти, як на жакеті. Всі гудзики на місці, все добре застібається. Досить структуровані плечики, вони нікуди не спадають. І довгий рукав. Воно трохи завелике на мені, але я люблю такі речі, особливо взимку. Якщо щось піддіти, якийсь теплий товстий светрик, то буде дуже гарно. Воно закриває, в принципі, все тіло, весь тулуб, і буде дуже-дуже тепло. Ще мені сподобались кишені, такі прямі і досить глибокі. Класно виглядає в розстібнутому, застібнутому вигляді. Дуже класне пальто. А як вам здається, взяли б собі таке? На останньому дні воно, здається, десь біля кілограму важить і, думаю, заважило б на люксі навіть там на більше 400-500 гривень. Як вам здається, хороша ціна для такої речі? Мені видається, що так. Ось такі були образи на сьогодні. Напишіть, як вам, що взяли із собою, як вам ці плаття. А пальто взагалі це моя любов. Дуже класно, такий Total Black образ. І на десерт, як я вам обіцяла, залишилася зефірка. Це теж я знайшла плаття на відділі люксу, але на люксі це не завжди означає Versace та Dolce Gabbana. Це Shein в розмірі 36, але мене зацікавила така сукня. Вона, знаєте, як облачка була, тим паче серед зимнього сезону було цікаво її знайти. Це така коктейльна літня сукня в моєму 36-38 розмірі, тому я вирішила її приміряти. Тканина штучна, але без підкладу йде і не просвічається. Ось так вона виглядає на мені, досить так по літньо-вечірньому. Дуже цікавий вертик, іначе купальник. Ну, я ж кажу, така пляжна сукня більше, але це облачко додає об'єму, якщо зверху я не проти, а от по низу, якщо у вас немає стегон та животика, вони у вас гарантую з'являться. Додає об'єму розміру то і два. То тут уже саме вирішуєте, потрібні вам такі об'єми по низу чи ні. Ну, крой в неї досить цікавий, але вона така пухка, така повітряна, дуже оригінальна. Нічого такого раніше не приміряла. І дякую вам за перегляд, що додивилися це відео до кінця. Діліться своїми знахідками, коментарями під цим відео. До нових зустрічей. Пока-пока!